Чи зможуть громадяни України в Криму скористатись медичним обслуговуванням на материку, уклавши відповідні договори з надавачами медичних послуг? Якщо так, то як саме? І якщо ж ні, то чи не є, чи порушуватиме конституційне право наших співгромадян в Криму на медичне обслуговування? Ну, це є одна з тих речей, яка є революційно у реформі, яка відбувається. Ми вже не є прив'язані до місця нашої прописки. Ми можемо підписатися до будь-якого лікаря в Україні. Тобто з Криму? З Криму приїжджають в Херсонську область, Миколаївську область, Одеську область, чи до Києва, чи до Львова, підписуються до свого лікаря, і від того моменту вони користуються медичною системою. Все. Вони можуть вибрати будь-якого лікаря по цілій Україні. І цей лікар отримує напряму кошти за цього пацієнта. Не як зараз, де від державного бюджету розподіляються кошти на область, яка розподіляє тоді на район і так далі. Тільки. На своїх. І людина, яка з Криму приїжджає в Херсоні, їй кажуть, в нас немає коштів за вас, бо ви є з Криму, а ми лише маємо гроші на людей з Херсону. Це дуже дивно, тому що всі кримчані і всі вимушені переселенці, вони знають, що вони трохи або не трохи дискриміновані в континентальній Україні. Тому що їм говорять, недостатньо документів, немає грошей, ми не знаємо, де є ваша історія хвороби, ми не хочемо вас лікувати. Навіть не віриться, що не буде жодної дискримінації в вашому випадку медичної реформи. Лікар не може відмовлятися, як в них є паспорт, що показує, що вони, хто вони є, вони підписуються з тим лікарем і вони там лікуються. Друга річ, яка допоможе нашим друзям з Криму, які будуть приїжджати нашим українцям, є, що як лікарі переїжджають в Україну, то вони можуть вже, як вони переїжджають на іншу область, вони можуть реєструватися набагато простіше, отримувати ліцензування на практику. Бо я знаю, що є лікарі, які переїхали в Київ або у Львів, і їм важко отримувати ліцензування, бо всі їхні документи є в Криму. Ми зробили спрощену процедуру на ліцензування самої медичної практики, і ті лікарі можуть отримувати свою ліцензію простіше. Це буде приватна практика? Вони можуть або приватну практику створити ФОП, і це переважно більшістю, які будуть робити, або вони можуть працювати в амбулаторії, яка є при місті або при області.